Тейлор Свіфт стала найвисокооплачуванішою знаменитістю за версією журналу Forbes. Протягом року співачка заробила 185 мільйонів доларів. Більшу частину цієї суми їй приніс тур Reputation. На другому місці опинилася 21-річна Кайлі Дженнер, учасниця реаліті-шоу «Сімейство Кардашян» і молодша сестра Кім. Дохід Дженнер склав 170 мільйонів доларів, більша частина якого від продажу косметики власної марки Kylie Cosmetics. На третій сходинці рейтингу репер Kanye West і 150 мільйонів доларів. Також до першої десятки увійшли футболісти Ліонель Мессі, Кріштіану Роналду і Неймар, британський співак Ед Ширан, гурт Eagles, психолог і телеведучий Філ МакГроу та боксер Сауль Альварес.